Вітаю вас. Це програма «Чергова частина» і я її ведучий Олег Любишкін. Сьогодні у випуску ви побачите наступне. Суд відсторонив від займаної посади голову Коростишівської міської ради. Затримали групу гастролерів-домушників. Служба безпеки України блокувала механізм розкрадання керівництвом складових майнового комплексу одного з держоб'єктів критичної інфраструктури Житомирщини. Про це та інше далі більш детально. За фактом подій на проспекті Незалежності у Житомирі поліцейські відкрили кримінальне провадження. Смотри, що діляється! Смотрите, що діляється! Люди йдуть! Чоловіка візять! Встановлено, що за кермом цього транспортного засобу перебував 36-річний житель міста Павлограда Дніпропетровської області. Його було доставлено до відділу поліції, де отримано пояснення з приводу вказаної події. Також встановлено, що потерпілий – це 39-річний житомирянин. Попередньо він отримав тілесні ушкодження у вигляді закритої черепно-мозкової травми, струсу головного мозку та забоїв. Поліція за цим фактом розпочала кримінальне провадження за ознаками правопорушення, передбаченого статтею 296 «Хуліганство» Кримінального кодексу України. На даний час тривають подальші слідчі заходи. Служба безпеки України викрила міського голову Коростишева на службовій недбалості, яка призвела до розтрати коштів міського бюджету, виділених на будівництво автомобільних доріг. Посадовець не забезпечив належну перевірку якості виконаних робіт, які виділялися на ремонт доріг місцевого значення, але підписав комерсантам відповідні акти. Низка експертиз підтвердила, що через дії голови міської ради бюджету Коростишева було завдано збитків на суму понад 800 тисяч гривень. Прокуратурою Житомирської області за супровіду співробітників СБУ посадовцю оголошено про підозру у вчиненні злочину. Ухвалою Коростишівського районного суду особу відсторонено від посади строком на один місяць із 26 грудня поточного року. На Житомирщині оперативники кримінальної поліції затримали групу гастролерів-грабіжників. Для цієї групи характерний спосіб проникнення до осель – віджимання механізму склопакетів у вікнах квартир, розташованих на перших поверхах будинків. Зазвичай вони це робили у вечірніх сутінках, але до повернення власників додому – з 17 до 20 години. Про це розповів начальник ГУНП області Сергій Крупій. Під час затримання у чоловіків вилучено щойно вкрадені з чужої оселі речі, ювелірні вироби та гаджети. Також затримано і транспортний засіб – автомобіль Audi, на якому пересувалися підозрювані. Ми маємо інформацію про те, що члени групи вже упродовж кількох днів перебували на території Житомирщини, винаймаючи житло в одному із селищ Хорошівського району. У нас є підстави стверджувати про їх причетність до крадіжок у Житомирі, Черняхові, Малині, Овручі та кількох інших районних центрах області, сказав Сергій Крупій. Третього учасника групи, 26-річного чоловіка, поліцейські затримали безпосередньо у готельному номері. Він розшукується одеськими правоохоронцями за підозрою у причетності до вбивства та розбійного нападу. Відтак і буде переданий колегам для обрання запобіжного заходу. Досудове розслідування проводиться за частиною 3 статті 185 крадіжка Кримінального кодексу України, якою визначено покарання у вигляді ув'язнення терміном до 6 років. 24 грудня поточного року працівниками управління карного розшуку спільно з бійцями управління КОРД Житомирської області за вчинення крадіжки з житла затримано групу у складі 3 осіб. Вказані особи не являлися мешканцями нашої області. Про їх діяльність ми отримали інформацію від наших колег з інших областей, зокрема і в Чернівецькій області, управління карного розшуку та в Івано-Франківській області. Вказана група характеризувалася тим, що скоювала крадіжки, проникаючи до помешкань шляхом віджиму металопластикових вікон. Як правило, свої злочини скоювали в період, вечірній період, тобто, щоб їхні злочинні дії були не помічені громадянами. Це період десь з 5 до 20.00 години. Фактично, повертаючись додому після роботи, вже наші потерпілі виявляли факти викрадення цінностей з їхнього житла. На даний час вказані особи затримані, двоє з них за вчинення безпосередньо крадіжки, третій співучасник переданий колегам з Одеської області, яким розшукувався за вчинення особливо тяжких злочинів, зокрема розбійного нападу, поєднаного з вбивством. Крадіжка була вчинена в селищі Черняхів. Таким же самим чином проникли шляхом віджиму вікна, проникли до
до квартири, до одної з квартири і викрали золоті вироби. От, і в подальшому на протязі години, тобто переслідуючи вказаних злочинців, вони були затримані знову ж таки на під'їзді до Черняхова. По наявній інформації, двоє із цих співучасників, які безпосередньо скоїли злочини, ми розуміємо, що один з них проник в житло, інший контролював його дії, не його дії, а прикривав його дії, скажімо так, тобто спостерігав, щоб не були, щоб їхні злочинні дії не були помічені свідками та очевидцями. Після вчинення злочину вони намагалися залишити територію селища Черняхів на автомобілі, який використовували для пересування під час своїх злочинних дій. На даний час досудове розслідування проводиться слідчим відділенням Черняхівського відділення поліції, однак ми вважаємо, в нас є підстави вважати, що це не єдиний їхній злочин. В подальшому будуть прийматися рішення про об'єднання кримінальних проваджень, у скоєнні яких вони обґрунтовано підозрюються. За нашою інформацією, що окрім крадіжок з помешкань житла, які вони скоїли на нашій області, зокрема, достатньо є дані вважати, що вони причетні до крадіжок на території Коростенського, Овруцького, Малинського та Хорішівських районів, також місто Житомир. Наявна також інформація про те, що вказана група причетна до вчинення аналогічних злочинів на території Волинської області та Івано-Франківської області. Служба безпеки України викрила факт розкрадання державного майна державним підприємством критичної інфраструктури на Житомирщині. Служба безпеки України блокувала механізм розкрадання керівництвом складових майнового комплексу одного із держоб'єктів критичної інфраструктури Житомирщини. Оперативники спецслужби встановили, що кілька керівників та посадовців державного підприємства у змові із менеджерами приватної структури організували незаконне списання у лапках частини обладнання заводу. Менеджмент підприємства забезпечував протиправне розукомплектування і систематично вивозив з території заводу майно, і, зокрема, електроустаткування, яке перебуває на його балансі. Реалізовували обладнання фігуранти справи через укладання фіктивних договорів місцевим приватним фірмам. Через дії зловмисників державним інтересам було завдано матеріальної шкоди в особливо великих розмірах. Реальну суму збитків буде встановлено у ході призначених експертиз. При обшуках на території заводу та за місцем проживання фігурантів провадження правоохоронці вилучили документацію, комп'ютерну техніку, носії інформації, чорнові записи та печатки, які будуть використані як докази під час досудового слідства. Зараз у межах розпочатого кримінального провадження тривають слідчі дії для притягнення до відповідальності усіх осіб, задіяних в оборудці, та встановлення їх можливих спільників. У Коростишівському районі поліцейські вилучили із будинку подружжя наркосировину. Для з'ясування обставин за вказаною адресою виїхали працівники чергового наряду сектору реагування патрульної поліції. У ході спілкування із 24-річним чоловіком правоохоронці помітили у кімнаті будинку ємності з рослинною сировиною, зовні подібною до конопель. Господар зізнався, що зберігає суміш для власного вжитку і має ще запаси. Для подальшого документування обставин на місце події було викликано слідчо-оперативну групу поліції. У ході огляду з будинку подружжя правоохоронці вилучили загалом близько кілограма сухої подрібної коноплі. Рослинну суміш направлено на експертне дослідження. За чинним законодавством подібні протиправні дії караються штрафом, виправними роботами, піврічним арештом, обмеженням чи позбавленням волі строком до 3 років. На Житомирщині поліцейські розшукали ланос і винних у його викраденні. За словами чоловіка, легковик він залишив у своєму дворі, а коли вночі вийшов з будинку, автомобіля на звичному місці вже не виявив. Через кілька годин правоохоронці знайшли автомобіль за селом. Він застряг у канаві, і на ньому були механічні пошкодження. Ланос ми вилучили до відділення поліції, розповів начальник Баранівського відділу поліції ГУНП Житомирщини Анатолій Корнієць. Тим часом правоохоронці продовжили заходи із встановлення причетних до угону автомобіля осіб. У ході перевірки жителів району, які раніше притягалися до відповідальності за вчинення кримінальних діянь, у поле зору поліції потрапив 42-річний житель сусіднього села Острожка, а тоді і його поплічник, 40-річний односельчанин заявника. Обидва свою вину визнали. За словами чоловіків, на чужий автомобіль вони спокусилися, будучи на підпитку. Покатавшись селом, підкріпились іще спиртним. Потім місцевий житель повернувся додому, а старший його товариш поїхав в своє село. У результаті нетверезого керування ланос застряг на узліссі. Не спромігши самотужки дати машині раду, чоловік вирішив кинути її. За фактом незаконного заволодіння транспортним засобом розпочато кримінальне провадження. Досудове розслідування триває.
В Андрушівському районі у селі Іванків під час вилову риби втопився літній чоловік. Про це повідомляє управління з питань цивільного захисту населення та оборонної роботи Житомирської обласної державної адміністрації з посиланням на районну державну адміністрацію. Надзвичайна подія сталася у селі Іванків. У місцевому ставку під час ловлі риби 81-річний дідусь випав з човна у водойму та втопився. Наступного дня водолазами обласної комунальної спеціалізованої аварійно-рятувальної служби тіло загиблого було вилучено з водойми, поінформували у райдержадміністрації. Це вже другий трагічний випадок цьогорічного осінньо-зимового періоду, який стався на водних об'єктах області. Зокрема, 16 грудня у Радомишльському районі загинув рибалка, який на ставку провалився під лід. У Бердичеві поліцейські викрили грабіжника. За цим фактом було розпочато кримінальне провадження. Оперативники Бердичівського відділення поліції у ході проведення розшукових заходів запідозрили ймовірну причетність до злочину одного з місцевих жителів. У ході подальшої перевірки ця інформація підтвердилась. 33-річний чоловік раніше вже притягався до кримінальної відповідальності за подібні діяння і цього разу теж не став заперечувати своєї вини. Крім того, чудий гаджет вартістю понад 10 тисяч гривень у нього було вилучено. Відтак молодику за скоєне може загрожувати відповідальність у вигляді штрафу або 4-річне ув'язнення. На Житомирщині за продаж зброї поліцейські затримали злочинну групу. Поліцейські отримали інформацію, що на території області група осіб займається збутом зброї. У ході слідчих дій були встановлені причетні особи та місце ймовірної реалізації чергової партії. Зокрема, у місті Житомирі поліцейські затримали двох найактивніших учасників злочинної групи під час збуту гранати РПГ-26 «Аглень». Вартість боєприпасу становила $300 США. Затриманими під час вчинення злочину були житомиряни 39 і 53 років. Один з них раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності. Крім того, під час проведення санкціонованих обшуків за місцями проживання фігурантів, поліцейські вилучили нарізну та холодну зброю, гранати, а також наркотичні речовини. Зараз двох членів злочинної групи затримано. Вирішується питання щодо оголошення їм про підозру. На Житомирщині поліція перекрила черговий канал розповсюдження наркотиків та психотропу. Оперативники затримали організатора наркокартелю. Проведено близько десятка обшуків, у тому числі у кількох фігурантів, у результаті яких вилучено заборонений товар, гроші та інші докази протиправної діяльності. Над документуванням діяльності групи наркоторговців ми працювали певний час. Результатом роботи оперативників стало викриття організатора наркобізнесу 31-річної бердичівлянки і 4 членів групи із числа жителів районного центру, які безпосередньо займалися розповсюдженням особливо небезпечних наркотиків та психотропних речовин на території Житомирської області. Серед таких – метадон, амфетамін, марихуана. Задокументовані факти збуту наркотиків та психотропу і у місця позбавлення волі. Про це повідомив начальник головного управління Національної поліції в області Сергій Крупій. Після чергової оборудки через так звану закладку наркотиків затримали і збувача, і організатора наркокартелю. Під час поверхневого огляду у жінки вилучили наркотики та психотроп. 31-річний організатор була затримана. Вирішується питання оголошення про підозру їй та іншим фігурантам кримінального провадження. Зараз тривають слідчі дії та встановлюються інші факти протиправної діяльності наркозбувачів та усіх причетних осіб. Нагадаю, що за чинним законодавством подібні протиправні дії караються позбавленням волі строком від 6 до 10 років із конфіскацією майна. На цьому випуск завершено. Будьте обачні і вкрай обережні. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!